зараз хороший епізод у нас і відкривається рахунок на 6-й хвилині матчу. Дуже легко і невимушено, здавалося б, динамівці перед цим не могли. Ну, не те, щоб не могли, не поспішали таке враження проходити центральну зону. Але от зараз Сидорчук пасом через низ на Назарія Русина робить його найкращим на даному етапі бомбардиром Іспанії 2019. У нього 4 м'ячі, він на один гол обганяє Віктора Цианкова. І от не люблю забобонів, не вірю в них, але тим не менш все одно вирішив наперед наговорити. Втім, от, чесно кажучи, друзі, з колегами сьогодні спілкуючись, зізнався, що є от відчуття якесь внутрішнє, що Русин обов'язково сьогодні заб'є, коли ми побачили склад.